Скорботна мати у Львівській філармонії, давні духовні напіви України та шедеври європейської музики, хресна дорога в музиці, проща до миру. Незвичний проект презентує Наталія Половинка. Різні гілки молитви католицького, православного, протестантського обрядів, різна музична лексика, монодія і класична арія. Різні мови стілюють одне, єдину мову людського серця. Дійство відбудеться 25 квітня, початок 20:00.